Що ви тут сьогодні робите? Прибираємо озеро. А багато сміття на озері? Дуже. Дуже. Ти вже скільки мішків зібрав? Тільки один. Скажіть, будь ласка, а чому саме ви вирішили прибирати територію біля озера? Тому що це частина мікрорайону, де в більшості люди проводять свій час, вільний час, і де просто сім'я може вийти відпочити. Також молоді мами своїми дітками, вони приходять проводити свій час тут. І я думаю, що буде доречним просто прибрати це місце для того, щоб воно було екологічно чистим і придатним для того, щоб проводити тут час. А це прибирали діти саме ті, що живуть на озерні, так? Тільки так. Тільки ті діти, які проживають на кривій на озерні. Тобто прибирали самі для себе, виходить? Так. Сьогодні ми тут на Озерні, в мікрорайоні, проводимо акцію «Чисте серце, чисте місто». І це дуже гарний приклад для дітей, які виховуються в духі, в тому, щоб дійсно прибирати своє місце або місто там, де ми проживаємо. І дуже приємно, коли дітки заохоченням це роблять. І ми хочемо, щоб дійсно це було в їхньому житті завжди, і вони могли підняти цей папірець або якесь сміття, і вони будуть пам'ятати, що не потрібно смітити в тому місці, і вони думати будуть про те, чи робити ці, чи ні. І тому ми закликаємо і маємо цю можливість інших, щоб дійсно приймали гарну участь в цьому і зберігали своє місце там, де ми проживаємо, там, де ми мешкаємо, там, де ми спілкуємося з людьми. І на фоні озера ми бачимо, що дуже багато захолощено, і ми би хотіли сьогодні дійсно показати гарний приклад. І ми дякуємо, що дітки відкликаються, і ми гарно це працюємо разом. Я запрошую всіх, щоб ми робили завжди такі акції, щоб дійсно від чистого серця залежить все те, що навколо нас. І ми дуже хочемо, щоб це наше місто гарно виглядало. І до Дня міста якраз ми і приберемо, щоб любили це місто і прибирали, і заохочували інших. І я думаю, що є гарним прикладом, що діти роблять. І я думаю, що прикладом і для дорослих. Вони підуть, розкажуть своїм батькам, друзям, щоб прибирали це. І я вдячний, що сьогодні ми також приурочили в цьому, що християнський табір проходить на Озерні від імені церкви Голгофа. І хай Бог благословить, ми раді, і Божих благословінь вам. Дівчатка, а що ви робите? Збираємо мусор. Скільки часу? Що ти там розказуєш? Це з радістю, бо те, що ми хочемо, щоб наша країна була чиста. І висновки є багато, щоб не смітати, і хочемо, щоб люди поняли, що це дуже важкий труд. А ти раніше бувало, що кидала папірець на землю чи будь-ба? Звісно. Тепер про це жалію. І більше не будеш це робити? Не буду. А друзям також розкажеш про це? Так. Да. Дай
був побольше, щоб більше таких дітей було. А ви живете на Озерні? Так, да, на Озерні живу. Хожу тут гуляю з ребеночком, з маленьким, і от кожен раз бачу це безобразие. І дай Бог цим діткам здоров'я і благополуччя, і рости такими ж сознательними гражданами.